виконавці будуть від Денис Барашковський планує прийти на свято з родиною. Вважає, що соборна площа цілком підходить для великого скупчення людей та проведення концертної програми. Для мене саме головне, то що відбулося, і я вважаю це успіх, це площа і фонтани, які я дуже чекаю, і наша родина. Ми вже були навіть на цій площі, нам в принципі сподобалося. Я вважаю, що площа є саме тим місцем, де можуть тисячі або навіть десятки тисяч людей спілкуватися, проводити час, приймати участь, слухати концертні програми та насичувати себе, свої родини позитивом. На соборні встановили фудкорти. В зелених зонах поклали газон. На перетині вулиць Лягіна та Адміральська встановлюють сцену. Йде монтаж тоді одного екрана, один з трьох. Це перший, що закінчуємо. Ще які роботи попереду, чи ви тільки екрану займаєте? Екрани, звук, світло. Ну, ще будуть криші піднімати, там вішати світлове обладнання, звукове обладнання будуть вішати на портали. І все. Неподалік від Соборної біля Палацу творчості учнів з'явився перший в Миколаєві 3D-малюнок Інгульського мосту до Дня міста. Його автор – художник-мураліст з Києва Володимир Пастушак. За спонсорські гроші зобразив об'ємний малюнок. Розведення мосту та судно, яке проходить під ним, витратив 10 літрів фарби. Я ще давно знав, що в Україні єдине місто, де розводяться мости. І така гордість в Миколаєві, що от міст такий розводиться. Тому це не випадково вибрано саме Інгульський міст. Таке одне із визначних міст саме міста, тому вибрали саме його. Ну, кораблик вже вибрали червоний, тому що він дуже яскраво буде виглядати і приваблювати до себе увагу. Також не випадково названа була назва корабля «Ніко-19», показати назву міста і рік, в якому створений малюнок. Роздивляється роботу миколаєвець Володимир Васюк. Безумовно, подобається все, що прикрашає наше місто, воно має місце бути. І це здорово, що знайшлися люди, які висловили таку ініціативу, які підтримали художника, який це зробив. І якщо цих малюнків і таких речей, які будуть наше місто тільки прикрашати, буде більше, це буде набагато краще. Сподобався малюнок Ані Стасюк. Ми тут з чоловіком проходимо майже кожного дня і з дитиною. Нам подобається ця картина, це щось новеньке в нашому місті. На території скверу «Спортивний» поблизу спорткомплексу «Надія» за ініціативи Агенції розвитку Миколаєва встановили арт-об'єкт «Ми 230 років разом». Автор проєкту – миколаєвець Роман Дорошенко. Висота літер – 3 метри. Там все заложено, і Миколаїв, і ми. І наша многонаціональність. Там все закладено, і Миколаїв, ми, наша багатонаціональність. Наша яскравість, те, що ми різні, але ми разом. Дизайнер вклав цю ідею. Звичайно, ми – це Миколаїв, початок перших букв, перші дві букви нашого міста. Так як у нас є слово «Миколаїв». Вставити його тут повністю було б візуальним перевантаженням. Головне, що ми зафіксували, що 230 років нашому чудовому місту. Перше святкування Дня міста у Миколаєві відкриється гала-парадом. Крім того, планується виступи творчих колективів міста, зіркові гості з України, Білорусі і Румунії, тематичні фотозони і виставки та піротехнічне шоу. Свято розпочнеться о 10:00. Велике відкриття, більш таки 500 танцорів приймуть участь у відкритті. І потім розпочнеться з того ж міста, розпочнеться гала-парад. Більш 3000 учасників гала-параду. Це і бізнес, це і департаменти, це і управління міста. Це і пересічні містяни, це родини. Взагалі родини вперше у цьому році ми запропонували миколаївцям прийняти участь не під прапором якихось там фірм, управлінь чи якихось закладів, а як родини. Тому пойдуть люди зі своїми прізвищами на футболках, з флажками. Тому це буде такий великий гала-парад міста. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.